Візит одноосібного лідера регулярного чемпіонату Суперліги нічого приємного одеситам не обіцяв, що насправді і сталося вже у дебюті зустрічі, коли гості повели з рахунком 10-0. Втім, такий початок не знітив господарів. Вони змогли оговтатися та до середини стартової чверті майже вирівняли становище, хоча і ненадовго. Фавориту сезону не знадобилося надто багато зусиль, аби знову вийти вперед. З початком другої десятихвилинки Біпа спробувала додати обертів і на певний час гра вирівнялася, а після двох поспіль триочкових Нофлета та Воєводи нічийним став і рахунок, та успіх одеситів був тимчасовим. Дніпровці заграли щільніше у захисті, і господарям стало надто важко його долати, а Тимофеєнко тим часом паралельно раз по раз проривався під кільце суперника. Відтак на перерву Дніпро мав 13 пунктів переваги практично за всіма показниками, випередивши одеситів, а Тимофеєнко до сигналу на відпочинок забив 19 очок і зібрав 8 відскоків. Зламати хід поєдинку з початком другої половини зустрічі Біпі не вдалося. І на заключну чверть різниця у рахунку сягнула 16 пунктів. Подібний гандикап дещо заспокоїв підопічних Дениса Журавльова, чим спробували скористатися одесити. Поступово вони скоротили відставання до 9 очок за 2,5 хвилини до кінця ігрового часу. Втім, більшої розкоші лідери Дніпра господарям не дозволили. Найрезультативнішим гравцем у нашій команді став її капітан Тимофеєнко, який записав до власного активу 26 очок і 11 підбирань. На рахунку Глеба 12 забитих, 5 зібраних відскоків і 4 виконані передачі. Ну, ми з самого початку задали високий темп гри, і було видно, що Одеса хоче гру продовжувати в такому ж темпі. Був, мабуть, єдиний вопрос в грі, хто цей темп витримає. У нас в кінці він немножко спав, ребята устали і почали робити невинуждені ошибки, такі неігрові потери. Вот, команда Одесса этим воспользовалась, удалось сократить разницу в счете. Да, в первой половине понятно, что мы в росте уступаем. Были проблемы у нас с передачами в трехсекундную зону. Во второй половине это немножко убрали, но опять же открылась другая сторона. Открылась усталость и неправильное решение. Игру выиграли, главную задачу выполнили. Будем стараться удерживать команду на протяжении 40 минут в тонусе, чтобы... Пусть упадет скорость, но не удаляться у нас правильное решение в игре.